Не розпорошувати надлишок міського бюджету, а направити його на допомогу простим людям, пропонує голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець. Переконаний, бюджетники – одні з найбільш незахищених категорій населення, що потребують надбавки до зарплати. Очевидно, що перевиконання бюджету буде і за підсумками першого півріччя. І ви знаєте, сьогодні в місті багато робиться речей, яких насправді люди потребують. Але дуже часто ми стаємо свідками, коли робиться бігом, тяп-ляп, аби швидше зробити, встигнути до осені, зрозуміло, з якою метою. Ми всі знаємо, яка ситуація є в країні, пов'язана із інфляцією і так далі. Ми виступаємо з ініціативою, щоб все-таки міська рада розглянула можливість того, щоб вчителям, працівникам культури, іншим бюджетникам поменшити цей інфляційний тягар і в вигляді премій допомогти за рахунок перевиконання бюджету до зарплати додати людям. Через інфляцію, підняття цін на продукти харчування, комунальні тарифи люди опинились на межі зубожіння, переконаний Дмитро Якимець. Тож нині міські обранці повинні підтримати тих, хто найбільше потребує допомоги. Сьогодні люди фактично знаходяться на межі виживання і замість того, щоб робити неякісні роботи, під певні процеси, краще допомогти людям. І якраз це був би той перехідний період і та реальна допомога від міста людям, якої вони насправді потребують. Як розпорядяться надлишками з бюджету та чи підтримують депутати Рівнеради такі ініціативи задля допомоги простим людям, покаже час. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.